Нарешті в Україні стане спокійніше. Політичний сезон нарешті завершується. Депутати йдуть на довгі канікули і повернуться до роботи аж 25 січня, одразу після локдауну. Чи є чим похвалитися політикам наприкінці сезону? У цьому сумнівів нема. Кожна партія знайде, що розказати про свої досягнення і провали винятково опонентів. Тож залишимо їм цю невдячну справу, а ми сьогодні зосередимося на тих фактах, які не мають піарного забарвлення, але важливі для держави. Ну, от, наприклад, показово. В останній день своєї роботи парламент проголосував за надання ковідних доплат фахівцям із вищою немедичною освітою. Вірусологам, біохімікам, мікробіологам, які працюють разом з усіма в медичній системі, щоб зупинити епідемію. Тобто, ви бачите, це справді потрібне рішення, але визріло воно аж наприкінці року. Чому тільки тепер? Це питання було нагальним для медицини весь 2020-й, а відповідей було не так уже й багато. Україна запізнювалася, а ситуація погіршувалася, причому в різних проявах. Ось дедалі більше країн Європи спрощують умови міграції для медичних працівників. Що це означає? Що тисячі наших лікарів шукатимуть кращого життя за межами України, якщо тут негайно не створять нормальних умов для їхньої роботи, а це передусім гідна зарплата. Чому держава так і не спромоглася істотно збільшити виплати лікарям? Та чи правду кажуть, що в бюджеті на це просто немає грошей? Ірина Баглай усе перевірила. Медицина повинна стати надпріоритетом в державі. Та депутати вирішили інакше. Це бюджет бідної країни. Тож зарплата лікаря замість обіцяних 23 тисяч гривень буде близько 9-9,5 тисяч гривень. Медики відреагували флешмобом. Невже відповідальність за життя сотень людей оцінюється в нашій країні так? Що ж далі? Лікарський страйк чи білохалатна міграція? Тут вже просто фактично немає чого ловити, і що скоро буде відтік молоді за кордон. Польща пропонує заробітну плату до 1500 гривень на годину. Україна без медиків. Страшна перспектива чи сувора реальність? Будьте добре, вас не буде комунікувати, чесно. Ми станемо. Черкаський центр екстреної медичної допомоги. Із початком пандемії тутешні лікарні працюють на виснаження. Майже не відпочивають, бо замінити їх просто ніким. Особливо гостро бракує водіїв швидкої. Володимир – один із тих, хто повірив в урядову обіцянку. Влаштувався водієм на швидку півроку тому. Чоловіка через поранення та контузію комісували з армії. І він на підхваті в лікаря. Оплата за таку працю менша за мінімалку – 4,5 тисячі. Уряд обіцяв, що зарплата водія на швидкій буде не менше 12 тисяч. Тобто я почав розраховувати, думаю, ладно, там перший час, там, поки... Можливо, не буду ці получати, але ж в перспективі, якщо буде така заробітна плата, то можливо буду шукати щось інше. Ну, поки що, поки не принаймні карантин, то нема можливості просто десь поїхати. Розраховували на підвищення зарплати інші працівники, тож останні бюджетні новини приголомшили. Директор центру намагається стимулювати людей преміями і надбавками за ковідних пацієнтів. Але коли закінчиться пандемія, медикам доведеться знову затягти паски. Особливо молодим спеціалістам їхні ставки ледь дотягують до мінімалки. Молодь, яка здебільшого приходить на початкові ставки, вона виїздить за кордон. І в нас немає ротації кадрів. В нас з медакадемії там умовно там приходило 50-40 чоловік. То в прошлому році в нас прийшло 9. А зараз навіть на ковідну фінансову стимуляцію грошей нема. Ось такий лист отримала одна з лікарень швидкої. У МОЗ обіцяють, розрахуються. По тих розрахунках, які надала НСЗУ, не вистачало 5,2 мільярда гривень. Ці кошти були знайдені, перераховані на НСЗУ, і вони в повному обсязі перерахують ці кошти нашим лікарням. Та що буде наступного року? Фінансування доплат вистачить до квітня, кажуть у міністерстві. Б'є по моральній стійкості медиків і статистика виплат компенсацій. 1,5 мільйона гривень обіцяла держава сім'ям лікарів, які померли через ковід. Із понад 200 гроші отримали лише 20 родин. Це спровоковано відсутністю бажання проводити будь-які виплати будь-кому.
в зв'язку з смертю від коронавірусу. Півроку чекати, а потім ще й відвоювати гроші в суді довелося синові черкаського хірурга. Виплати тільки тим, хто інфікувався на робочому місці. Визначає це комісія з Держпраці. Однак у випадку Олега Гайди її рішення не допомогло, бо соцстрах оскаржив його в суді. Все під рукою. Ось можна перевірити сатурацію, виміряти тиск. І якщо пацієнт починає задихатися, одразу підключити його до системи штучної вентиляції легень, за потреби ввести анестезію і тримати все під постійним моніторингом. Таке диво медтехніки – мрія лікаря-реаніматолога. Та сьогодні годі саму вітчизняну медицину підключати до такого апарату. І які ж будуть показники? Замість обіцяних 23 тисяч заробітної плати – максимум 30% підвищення. Доплати за роботу з ковід-пацієнтами – під питанням. Тож наші медики вже сьогодні, задихаючись від безгрошів'я, заглядаються у бік тих країн, де виробляють такі апарати, і лікарі мають зарплату у десятки разів вищу. І де мають дістати гроші, аби покрити кадровий дефіцит? Медиків готові переманювати. Для наших лікарів дуже гостинною є Польща. Сусідка навіть на законодавчому рівні скасувала раніше обов'язкове підтвердження диплому українців. А все тому, що там бракує майже 70 тисяч медпрацівників. Беруть всіх від звичайних медичних сестер, закінчуючи анестезіологами. І якщо людина працює понаднормово, працює 200 годин на місяць, вона може отримати на руки майже 300 тисяч гривень. А чим далі на захід, тим і зарплати вищі. У Великій Британії нікого не здивує лікар-іноземець. Королівство роками потерпає від медичного знекровлення. І більш як половина персоналу отримали свої дипломи за кордоном. Тепер, завдяки Брекзиту, українцям буде простіше отримати тут роботу. Бо в європейців заберуть переваги з працевлаштування. Щоправда, для отримання ліцензії на практику необхідно скласти іспит. $1200 піде тільки на екзамен. Ну і ще підготовка, книжки, курси, проживання, харчування і все. Ну, це достатньо така хороша інвестиція на рік часу проживання тут. Тобто, так, пішло десь, піде десь рік. Українець Роман Грех у Лондоні займається медициною болю. 3 дні на тиждень лікує пацієнтів, 1,5 дня викладає в університеті, а ще один працює експертом із медичних питань у суді. У вітчизняних реаліях Роман добре обізнаний. Він президент Української медичної асоціації Великої Британії, часто спілкується з колегами на батьківщині. У королівстві, як і в Україні, фінансування системи охорони здоров'я бюджетне. Приблизно 60-70% бюджету йде на персонал. Тут зарплати дуже високі порівняно. В Україні ж навпаки, що набагато дорожче коштує сам технологія. У Великій Британії, на відміну від України, ніяких доплат за ковід. Лікарі в держсекторі отримують однакову зарплату. Неважливо, це нейрохірург чи терапевт. На місяць близько 4,5 тисяч фунтів. Це майже 170 тисяч гривень. Стаж роботи і підвищення кваліфікації додають ще кілька тисяч. Тобто 3-3,5 дні – це достатньо комфортно, тому що решту часу ви можете виділити приватній практиці, збільшити свій прибуток у 2 рази, а може й більше, якщо треба. Спокусливо? Дуже. Та для України нереально. Тим часом, аби заспокоїти наших медиків, у Верховній Раді сиплять обіцянками. Підвищення зарплат профінансуємо зі спецфонду. Щоправда, жодної конкретики і цифр не називають. У МОЗ вирішили зайти з іншого боку і готують законопроєкт. То щоб мінімальна заробітна плата медичних працівників було певним рівень якоїсь кількості прожиткових мінімумів. Ну, наприклад, там лікаря, виходячи з цифр, там 10 прожиткових мінімумів. В нас є така практика в країні. В нас, ну, наприклад, закон про прокуратури чітко визначає, що працівники прокуратури... Головне, каже міністр, не довести до всеукраїнського страйку лікарів, бо такий сценарій – кома для медицини. Ірина Баглай, Станіслав Кухарчук, Світлана Чернецька. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».